на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжимо нашу програму «На всі 100 ранок». Я хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Можете сміливо телефонувати під час нашої розмови, якщо у вас виникнуть певні запитання до нас або до нашої гості. Сьогодні, друзі, ми говоримо про психологічне здоров'я. Насправді, невичерпана тема. Сьогодні на нашій студії завітала Олена Танасійчук, психологиня. Доброго ранку. Бадьорого ранку. Олено, як у вас настрій, як у вас справи? Все добре, закінчується карантин, ми бачимо активне життя, і це, безумовно, є позитивним фактором для моєї емоційної сфери. На початку програми я повідомляв нашим слухачам про те, що з завтрашнього дня у нас відбудеться черговий етап послаблення карантину, і вже можна буде відвідувати кафешки, не тільки літні майданчики, повністю, так, можна буде заходити в приміщення і навіть сидіти там. Також відновлюється авіасполучення. Взагалі, як ви вважаєте, чи доцільно у нас все ж таки умови пандемії, так, чи доцільно послаблювати карантин? Я не можу оцінювати з лікарської точки зору, але з психологічної, коли у нас є комунікація, ми повертаємося до нормальних умов життя, що звичні для нас, звичайно, це позитивно. Ну ось, відносно нещодавно, все ж таки, ми вийшли з такого етапу вимушеної самоізоляції, так, на одному з ефірів мої колеги якраз розбирали цю тему, як самоізоляція вплинула на психологічне здоров'я, як вона може впливати. Цікаво дізнатися вашої думки з цього приводу. Самоізоляція, вона, на жаль, негативно впливає, тому що ми ніколи цього не переживали, ми до цього не готові, і ми втратили... майже все. Ми втратили фінансове забезпечення, ми стали соціально відгороженими, а відокремити людину від інших людей – це є злочином, оскільки людина тільки розвивається в суспільстві. Коли немає комунікації, ну все, ми вже нічого не можемо, ми дуже за цим скучаємо. А крім того, ми дуже налякані. Страх смерті є домінуючим і базовим для особистості, і це є найбільший страх, що в нас є. На жаль, ми з ним справитися самі не завжди можемо. А ті події, що трапилися в Італії, в Іспанії, США, вони показали, що реально це страшно. Там, де велика смертність була, так? Да. Ну, слава Богу, у нас все пройшло, скажімо так, відносно, так, порівнюючи з іншими країнами, плюс-мінус, все ж таки спокійно, так. Я не кажу, що у нас все пройшло добре, проте набагато спокійніше, ніж в Італії, ніж в Іспанії чи в Сполучених Штатах Америки. Є теж одна цікава тема, так, є такі дослідження, ось, наприклад, в ООН заявили, що кількість випадків домашнього насильства від початку пандемії зростає тривожними темпами у всьому світі, за даними громадської організації. Ла Страда, це вже наша громадська організація, яка якраз і займається випадками домашнього насильства. В Україні кількість звернень з приводу домашнього насильства зросла щонайменше в половину. Чи пов'язано це з певною психологічною напругою, стресом, який був під час самоізоляції? Так, можливо, люди перебували тривалий час один з одним і тому подібне? Да, виявилося так, що з тієї людини, що ми вибрали, ще й треба жити досить довго один на один. Безумовно, ці явища є пов'язаними. І карантин став досить складним для чоловіків. Тому що у нас у суспільстві є стереотип, що чоловіки – це ті люди, які повинні заробляти та приносити у сім'ю гроші. Вони втратили цю функцію, це вже викликає соціальну напругу. По-друге, вони втратили роботу, а для чоловіків, мені здається, втратити роботу – це взагалі, це все, це як руки. Іноді робота навіть це як хобі. І вони залишилися вдома один на один і не можуть навіть вийти поспілкуватися і пожаліти. Ні, чоловіки не жаліються, вони можуть зняти напругу з друзями. І, звісно, це викликає їх внутрішню психологічну напругу і є стресовим. А коли напруги стає досить багато, вона починає вивільнятися. А на кого? На того, хто ближче, хто поряд. І на того, хто каже, що ну щось не так, любий. Ну, потрібно якось, бач, дітки підростають, треба щось робити. І, на жаль, часові межі карантину, вони ну, настільки розтягнулися, що не всі сім'ї були готові. І, по-друге, через те, що ми маємо позитивну динаміку на Україні все ж таки захворюваності, ми не змогли побачити, що таке взагалі цей коронавірус. Тобто, що він дійсно страшний. Це, звісно, і позитивно з одного боку для нас усіх, але ми перестали боятися страху смерті, і сама самоізоляція, вона стала незрозумілою для більшості і ще додатково викликала значне роздратування.
Так, дійсно, тут я можу з вами погодитися, я навіть по собі можу судити, тому що спочатку, так, коли ввели карантин, ну не побоюся цього слова, мене це налякало, так, я спостерігав за подіями в Італії, спостерігав, що там по сотні людей вмирало щодня, звісно, це трошки напружувало, потім я побачив, що у нас, в принципі, в Україні, порівнюючи, знову таки кажу, порівнюючи з іншими країнами, все проходить відносно спокійно, ну і якось ця напруга потрохи спала, і я навіть теж був одним із тих людей, які стверджували, що настільки жорсткі обмеження, ну, недоцільні. Так, ну, але це була моя особиста думка, не кажу, що воно так і є. Так, тобто, все ж таки можна стверджувати, що якраз оця напруга, так, яка виникла в суспільстві, все ж таки вона вплинула на домашнє насильство. Звісно, вплинула, безумовно. Жінкам повезло більше, тому що вони не втратили до кінця всіх своїх функцій. Вони залишилися берегиною дому, вони як готували, так і готують, реалізуються в цьому. Вони залишилися коханою жінкою. Ну, чоловік ж повинен заробляти, да? Я повинна бути вдома красиво. Ну так, у нас є таке. Да. Виховування дітей на жінках залишилося. Звісно, що жінки теж також втомилися від виховання дітей. І коли відкрилися садочки, я бачу ці задоволені обличчя матерів, які можуть наразі вже йти і працювати, так, реалізовуватися, але вони не втратили всіх своїх функцій, як чоловіки. Я помітив, що є такі люди, знаєте, які ось виникла якась така конфліктна ситуація в сім'ї. Є люди, які цю агресію, вони її направляють на конкретного члена сім'ї, так? Ну, або просто на членів своєї сім'ї. Є люди, які просто там можуть побігати, покричати, навіть поматюкатися, але все це не направляється на конкретну людину. Чи це просто мої власні спостереження такі? Ні, це доцільні спостереження, ще є багато варіантів розвитку подій, але хтось розуміє, що якщо я зараз покричу на цю людину, ситуація не вирішиться. Людина відчуває, що є якась напруга, треба вивільнити, і вивільняє його саме через матюкання, бігання, через активну діяльність, не направляючи на особистість, піклуючись про нього. А коли вивільняється на особистості... Розумна агресія, можна навіть сказати. В якійсь мірі так. Просто є ще варіанти, не обов'язково матюкатися і дітей привчати до цього, якщо вони є навколо. Ще є варіант, коли є психологічний механізм заміщення. Ситуація трапилася не в сім'ї, агресія пов'язана не з сім'єю, але вивільняється на більш слабкому члені сім'ї. Угу. Це також треба розуміти. І коли ви бачите, що ваша кохана людина або людина, що знаходиться поруч, знаходиться в стані стресу або якийсь напружений, не провокуйте його, я вас прошу. Просто заспокойте краще його, краще помовчати, спитати, а що тобі треба, людина сама відповість. Взагалі я за спілкування між людьми. У нас багато проблем саме від того, що ми не спілкуємося, згоден, ми не питаємо, так, що ти багато хочеш. Багато проблем можна вирішити простим спілкуванням, звичайним питанням. Воно може здаватися з першого погляду якимось банальним. Наприклад, те ж саме питання, як ви озвучили. Що вам треба? Що тобі треба? Що ти відчуваєш зараз? Так? Ось, якщо людина поділиться, мені здається, можна уникнути якось цього конфлікту. Звісно. Звісно, що всі ці сварки, так, ця агресія, навіть якщо вона не направлена на конкретного члена родини, все-таки не призводить ні до чого хорошого, але, як ми знаємо, все-таки якось вивільнити, так, оце все потрібно, якось спустити пар, як то кажуть. Багато людей для цього ходять в спортзал на різні секції і тому подібне. Відносно нещодавно у нас лише відкрився спортзал, і людям потрібно було якось спускати цей пар. Як це можна робити безпечно? Я хочу почати з того, що трошки вас розстроїти, навірно, іноді сварки, бійки мають і своє позитивне значення, вони приносять, це певні рольові ігри між особистостями, і після цього їх, вони емоційно зближуються. Тобто це можна... іноді це потрібно, але це не в рамках нашої теми. Да. Загалом, дійсно, це приносить тільки негативне, вирішує ситуацію, люди відгорожуються один від одного і навіть ображають. І потім це несеться далі в життя. Спускати пар, як ви кажете, звісно, потрібно. Давайте представимо собі рондель з кашею, так, який закипає, а багато поклали. Він що робить? Він виходить за межі. Вся каша, водичка, і так відбувається з людиною. Залишатися це в собі неможливо, тому що за законом простим, як і всі знаємо, фізичної енергії, енергія не з'являється з нікуди і не дівається в нікуди. Тобто вона накопичується, там агресія, розчарування, безсилля, все це накопичується в особистості, і рано чи пізно знайдеться та маленька заноза, яка вивільниться все на волю, і буде дуже великий
скандал. Тобто, по суті, вона може бути незначною, так? І, в принципі, якщо брати окрему таку ситуацію, яка може роздратувати людину, можливо, вона б і не призвела до таких наслідків, як скандал, крики або навіть бійки. Але все це, всі ці негативні емоції, вони накаплюються, і тут бах, і людина вибухає. Звісно. І, на жаль, умови самоізоляції створили підґрунтя для стресу особистості. Дійсно, багато людей втратили роботу, або якщо не втратили, отримували мізерні заробітні плати, там в кого 0,33 ставки, в кого навіть менше. Дуже багато людей звільнилося, хто там ще якось, я не знаю, свої власні проблеми, не пов'язані з пандемією. Все це накопичилося і створилася така напруга. Зараз у нас 2020 рік почався просто з шалених подій. Всі ці події минуло лише 5 місяців цього року, але скільки всього ми встигли пережити. І не побоюся цього слова, в світі зараз дійсно відбуваються страшні речі. Це і пандемія, і протести в Сполучених Штатах Америки. Все горить, все палає. До того ж, ситуація на сході нашої країни все ніяк не вирішується. Вже 6-й рік іде війна. Якщо так погортати стрічку новин, плюс депутати, так, не всі задоволені їхньою роботою, ЖКХ і тому подібне, все дорожче, гортаєш стрічку новин і такий от сидиш і відчуваєш якийсь розпач, щось всередині. Як можна з цим боротися і чи нормальні це відчуття, як можна взагалі читати новини без стресу для себе? Денисо, вам дуже повезло, тому що розпач – це тільки один компонент емоційного стану. До мене під час карантину почали звертатися люди із панікою, з великою тривогою, депресивні стани. І це, на жаль, дуже стало розповсюдженим. І прийшлось розказувати елементарні речі, але коли людина прислухалася, це дійсно спрацювало. По-перше, вимкніть телевізор, відкладіть телефон, перестаньте читати, тільки ви відчуваєте напругу, треба переключитися на іншу діяльність. На жаль, ЗМІ та соціальні мережі, вони якось гіперболізували все, що відбувається. І мені навіть колись здавалося, що це комусь потрібно, нагнітати настільки ситуацію. Але це могло бути пов'язаним з тим, що просто не було іншої інформації. Всі пішли на ізоляцію, журналісти також люди, вони мають право також відпочити і не заразитися. По-друге, отримання інформації тільки з офіційних і достовірних джерел. Не треба читати все підряд, щоб не нагнітати. По-третє, дотримуватися всіх вимог, що прописані на офіційних сайтах. Якщо ви дотримуєтеся, ви залишаєтеся у безпеці і мінімізуєте ризики захворіти. І все буде добре. І по-четверте, це аналізувати будь-яку інформацію на основі законів логіки. Я ось недавно почула, що була така інформація про можливість чіпування через вакцинацію. Так, я не читаю інформацію з недостовірних джерел, для мене це виявилось дуже цікавим. Навіть якщо розкласти її на якісь компоненти і подумати, навіть якщо ізобрілі. Винайшли такий маленький чіп, добре. Вже ввели її вакцину, добре. А нащо це робити? Навіщо? Навіщо, люди? Це теорії змови, це як із вишками 5G і тому подібне, що вони можуть впливати на мозок людини. Звісно, певні дослідження говорять про зовсім ситуацію навпаки. Але про це, до речі, можна поговорити в окремому ефірі. Теорії змови. Цікава тема. Тобто, все ж таки, перевіряти інформацію, те, про що ми говоримо на наших ефірах постійно. Тим паче, відверто кажучи, є дуже багато засобів масової інформації, яких задля того, щоб зробити собі більше переглядів, використовують там якісь словосполучення, які можуть нагнітати ситуацію, а як ми знаємо, дуже багато людей, гортаючи стрічку новин, вони просто читають заголовок, а саму новину не відкривають. Якщо вас це тривожить, яка ситуація, важливо її дочитати до кінця. Тобто розкрити, почитати, вникнути в це все і зрозуміти, що нічого страшного там немає. Так, насправді дуже багато засобів масової інформації якраз таким чином і будують новини, так, якщо ми говоримо про письмові, друковані новини, що спочатку вони шокують людей, для того, щоб людина залишилася на сайті чи продовжила тримати цей журнал чи газету в руках, шокують людей, потім розказують, в чому справа, і під кінець у нас якийсь позитивний висновок. Там, наприклад, проводяться дослідження чи тому подібне. Да, так і робиться. В цілому, у повсякденному житті як можна залишатися спокійним, так, не зриватися на близьких людей, на оточуючих, не заважати їм своєю якоюсь агресією, і тим не менш почувати себе добре і спокійно не тільки ззовні, але й всередині.
Ну, бути спокійним, врівноваженим зовні і всередині, для мене це є дещо утопічним. Все одно знайдеться якась річ, яка там не вписалася в плани, виникла раптово, і ми не можемо з цим справитися і зняти напругу. Але є важливим це розуміти, що мене виводить. Як себе збалансувати, тобто які використати там техніки, як контролювати себе, як вивільняти свою агресію, і тоді все буде добре. І мінімізувати, якщо це дуже великий стрес для особистості, мінімізувати, наприклад, спілкування з тією людиною, яка там дратує, або не включатися в ті ситуації, які викликають подібні стани. А якщо все ж таки про людей, які дратують, якщо їх, ну, наприклад, візьмемо до прикладу, що це ваш шеф, бос. Тобто виключити його з власного життя, ну, насправді дуже важко. Як бути у цьому випадку? Чи просто намагатися якось оминати його стороною? Оминати стороною також не вийде, вони все одно знайдуть нас на робочому місці. Ми можемо побудувати спілкування виключно ділового стилю. Тобто між особистості ми виключаємо, ми спілкуємося. Є конкретне завдання, яке я виконую або не виконую. І якщо на мене там не кричать, це вони не мають на це права, або вичитують, так правильно сказати, то я дійсно винен розуміти, що іноді критика в мою сторону є досить конструктивною. І якщо вас критикують, це не означає, що ви погана особистість. Це означає, що треба почути і зробити висновки з цієї ситуації, щоб більше її не повторювати. Такий варіант. Ну, ось просто критика, зазвичай, тим паче, керівники використовують її для того, якщо вони бачать, що ви можете заробити більше, але просто не хочете, не доклали достатню кількість зусиль чи тому подібне. Ось в такому випадку критика має вмотивувати працівників, але, до речі, не всі люди її сприймають добре. Дуже багато хто сприймає критику як щось погане, і вони одразу ображаються і тому подібне. Це теж багато чого залежить від людини чи від обставин, які відбулися. І від обставин, і від людини. Іноді одна і та сама фраза, яка сказана в різних умовах, провокує різні стани. Якщо навіть кажуть різні люди, абсолютно різний ефект. Дуже багато факторів, що на це впливають, починаючи від соціального оточення, закінчуючи власним психічним станом. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні з нами була Олена Танасійчук, психологиня. Дякуємо вам за візит. Що ми можемо наостанок сказати? Друзі, бережіть себе і своє здоров'я психологічне, в тому числі. У нас просто люди чомусь не звикли, так? Останнім часом у нас, звісно, це змінюється, але люди не звикли звертати увагу на своє психологічне здоров'я, а це дуже важливо, тому що від цього залежить, в принципі, здоров'я вашого організму. І, як ми бачимо, психологічне здоров'я ваше може впливати не тільки на вас, а й на ваших оточуючих, рідних і близьких. Бережіть себе, любіть своїх близьких, спілкуйтеся з ними і не напрягайтеся іноді по пустякам. Олено, дякуємо за розмову. Друзі, це була програма «На всі 100». Для вас сьогодні працював Денис Бобков перед мікрофоном. Ми з вами ще обов'язково почуємось. На все добре. 100% енергії ранку.